133 почалися активні ремонтні роботи. Там до початку туристичного сезону мають відкрити квартиру музей сатирика. Відомий одесит жив за вказаною адресою багато років. Тому, щоб відтворити всю автентичність, фахівці провели фото та відеофіксацію його квартири до капітального ремонту. Як зазначила дружина письменника, у житлі збереглося чимало архівних матеріалів з його життя та творчості. Наразі почалися роботи із заміни покрівлі та зміцнення стін і фундаменту. Далі, за планом, заміна міжповерхового перекриття, інженерних комунікацій та перестінків, а потім і оздоблення. Паралельно проводитиметься реставрація меблів, віконних рам та дверей. На другому поверсі будинку організують експозицію, а на першому – сувенірну крамницю. У мерії наголосили, що всі роботи з капітального ремонту проводять за позабюджетні кошти. Я рад, що 4 роки назад смог також виконати своє обіцяння. И в Одессе была создана музей-квартира Леонида Утесова. Мы это создали, кто-то верил, кто-то не верил, а мы, поставив цель, шли к ним, сделали, и сегодня это одно из посещений туристов, туристический маршрут в Одессе. И планируем, чтобы с началом прошлого сезона появился еще один такой объект, культурный объект, музей-квартира Михаила Михайловича Жванецкого. Нагадаю, що депутатська більшість Одеської міськради ухвалила рішення про створення музею квартири Жванецького 28 липня минулого року. Метою створення назвали вивчення, збереження, використання та популяризація пам'яток та інформації, пов'язаних з життям та творчістю Михайла Жванецького.